Я зовсім не планувала зараз їхати з концертом. Я не взяла ані одягу, ані свого інструменту. Але я їхала цього разу в експедиції тут по селах зібрати українські старовинні пісні, які збереглися тільки тут. І справа в тому, що коли я сказала кільком друзям, що я їду в ці сторони, тоді ваші маріупольські, а мої друзі почали просити все-таки не пропустити, все-таки заспівати концерт. І ми сьогодні буквально, можна сказати, з корабля на бал.